Попри суттєве збільшення своєї армії, Росія, ймовірно, зіштовхнеться з труднощами у подальшій ескалації війни. До такого висновку дійшли фахівці Інституту вивчення війни, аналізуючи інтерв'ю нашого головнокомандувача Олександра Сирського виданню «The Guardian». За його словами, наразі російська армія має перевагу у техніці від 2 до 1 або 3 до 1. Утім, аналітики нагадують, що Росія значною мірою покладається на відновлення зброї і військової техніки з радянських запасів. Для підтримання поточного темпу операцій цього замало, і невдовзі країна-агресорка буде змушена не лише всіма силами пришвидшувати процес виробництва нового озброєння, а й посилити мобілізацію, що навряд чи сподобається її населенню. Своєю чергою, за словами Олександра Сирського, попри значну перевагу РФ у людях і техніці, ЗСУ успішно захищали та навіть звільняли території, тож коли невдовзі путінські війська втратять ініціативу на полі бою, Україна зрештою зможе встановити власні умови, ну і нарешті піти у контрнаступ.